заходить ніч на вшпиньках до кімнати. Вслухається уважно у пітьмі. Чи полягали спати дорослі і малята? Чи сняться їм щасливі сни чи ні? Кольорові мирні сни. Та сниться хліба ще комусь скоринка, а іншим мить без болю і знущань. А ще комусь хвилинка, лише одна хвилинка, без пострілів і без бомбардувань. Страху, крові і страждань. Вірую, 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 з надією і довірою йду в завтрашній день. Вірую, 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 у доброту і здоровий глузд і розум людей. Вірую, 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 вірую у доброту і здоровий глузд і совість людей. Хай на землі назавжди зла не стане, хай стане чистим світ, як немовля. Розтерзана земля, хай стане людство як одна сім'я.